Тримання під вартою терміном 60 діб з правом внесення застави у розмірі 49 620 гривень. Такий запобіжний захід обрав суд у середу 27 квітня 35-річній жительці Тернополя. Жінці інкримінують пошкодження релігійної споруди. Резонансна подія трапилася у ніч з 22 на 23 квітня 2022 року у центрі Тернополя. Жінка, керуючи автомобілем Audi, протаранила двері архікатедрального собору непорочного зачаття Пресвятої Богородиці, що у Тернополі, в'їхала у храм та умисно пошкодила церковне майно. На місці події правоохоронці провели необхідні слідчі дії та зафіксували усі збитки, які були спричинені храму. За результатами освідчення, тернополянка перебувала за кермом у стані наркотичного сп'яніння. Правопорушницю поліцейські затримали та оголосили їй підозру за статтею 178 Кримінального кодексу України. За вчинене тернополянці може загрожувати до 3 років позбавлення волі. Застосувати запобіжний захід у виді тримання під вартою на строк 60 днів, тобто до 23 години 59 хвилин 23 червня 2022 року. Визначити застави в розмірі 20 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, що становить 49 620 гривень, яка може бути внесена як під самою підозрюваною, так і іншою фізичною та юридичною особою. Досудове розслідування в кримінальному провадженні триває. Після з'ясування усіх обставин справи діям тернополянки буде надана належна правова оцінка.